Привіт, Україно! Ну що ж, хочеш не хочеш, а треба було нам виділяти екстрено часу для встановлення нашого відеокомплекту, який ми придбали за допомоги наших добродіїв. Які саме добродії і скільки їх було, я кожного з добродіїв зараз по ходу відео, початку ходу відео, додам їхні нікнейми. В самому відосі будете бачити, будуть в спливаючих таких вікнах, не вікнах, як його правильно назвати, але ми вас відзначимо хоча б так. Але все рівно за ваш вклад в нашу модернізацію для комбайна Славутич ми вам все рівно дуже дякуємо. І ми, чесно, не очікували, що прям така сума буде. Достатньо велика частина, як то кажуть, вкладень, виходячи з суми, яка була потрібна взагалі. Ну, то таке. Людей дуже багато відгукнулося, допомогли від щирої душі, за що ми вам щиро і дякуємо. Значить, зараз по плану у нас ми зробимо такий поверхневий огляд обладнання, яке придбали, яке потрібно буде для нашого встановлення відеоспостереження на комбайн, яке я правильно, неправильно називаю, це вже таке. Значить, ну, що у нас? Основні частини – це у нас кріплення до стелі моніторчика. Ну, детально не будемо розглядати, що і як. Звичайне кріплення, якби, яке можна придбати сьогоднішній день в будь-якому місці. Моніторчик – це старий юрковий монітор з комп'ютера на 19 дюймів, який буде, власне, чіплятися на те кріплення. Ну, таке, сірники, викрутки я не буду розглядати. Кабель приблизно, ну, не приблизно, тут 30 метрів, брали трішки запасом, ну, аби вистачило, бо це така штука, що його точно не розрахуєш. Термоусадки різних діаметрів, щоб ущільнювати, можливо, ну, де під'єднання, з'єднання там до камер, ну, щоб водичка не попадала, все було по-людськи. Сам реєстратор отакого плану, це у нас кабель для моніторчику знайшли буде, це все до нього, мишка там то таке. Сам от реєстратор отакого плану, отакого дизайну, біленький, красивенький, все як потрібно. Ось на 4 камери вихід чи вхід, на моніторчик. Що в нас далі? Ну, тут і, і тут і інтернет можна чіпляти, якби, і вдома. Ну, тут можливості, в принципі, цього реєстратора достатньо широкі, але нам потрібно всього-навсього онлайн спостерігати, ну, в реальному часі, маю на увазі, спостерігати за роботою комбайна. Так. З'єднання всілякі, ну, тобто, для живлення камери, для передачі відео, ну, тобто, таке, розхідний матеріал. І самі камери. Камери відкрию одну з чотирьох. Всі ж не будемо відкривати, вони однакові. Камери волого і пиле захищені. Ось такого плану з можливістю нічного бачення там до 15 чи до 25 метрів, я не пам'ятаю. Ну, в принципі, дуже так і не принципіально, якщо чесно. Кріплення таке ось регульоване, все. Ну, це вже покажемо, як встановимо. Ну і живлення, і відеосигнал сам тут виходить. Ну і оце, чуть не забув, як він правильно тільки... Конвектор, да, називається? Конвектор живлення з 24 на 12 вольт постійного току. Ось така штука. Коштує, в принципі, недорого. Зараз, щоб суперспеціалісти не писали, що ми барани і могли б 12 вольт одним кабельком взяти там туди-сюди, і не треба було б тратити гроші. Ми теж про це думали. Але при заведеному комбайні напруга в бортмережі складає 28, це якщо беремо ми два акумулятори, або 14 вольт, якщо ми беремо один акумулятор. На моніторах, на камерах, на реєстраторі написано чітко 12 вольт. Тобто, ну, поспілкувавшись з людиною, яка продавала цей комплект, він, до речі, не продавав оці, як він, конвектор, да? Конвектора. Ми купляли його в другому місці, він просто сказав, який купить по потужності приблизно. Він сказав, що, ну, Бог його знає, нема ж, не написано ж діапазон вольтажу. Ось, не написано ж діапазон вольтажу там від 12, там, чи від 10 до 15, тоді, чи до скількох. Тут чітко написано 12. І каже, Бог його знає, краще потратить. Він 300 гривень, по-моєму, стоїть. За 300 гривень купляли, потратить 300 гривень і купить
нормальний конвектор, щоб було у вас чітко 12 вольт. Ну і ми перевіряли, як на базарі купляли, перевіряли чутенько там 12,3, 12,2 видавав він отаке. І для моніторів, для камер, і для самого реєстратора, щоб встановити це обладнання, і воно працювало якомога ж довше, а не 5 секунд для відоса. Значить, на цьому зараз ми робимо таку паузу, не паузу, робимо нарізочку з відео встановлення, і вже в кінці, як я і казав на початку, покажемо вам, де ми, як встановили, якість картинки там, і всі оці нюансики, щоб було і цікаво, і коротко, і корисно. Продовжуємо. You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises, you know I'm too generous. Now I've learned to never help you out, 'cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regress. I've become a little stronger now, a little stronger now. Цьому основні роботи по встановленню даного відеокомплекту, в принципі, ми провели. Деякий розгардіяж є в кабіні, ну то таке, то пусте, то ми все поприбираємо. В даному випадку ви спостерігаєте зараз першу встановлену нами камеру, це заднього виду. Що вона показує, ми потім покажемо вам на моніторі. А загальний вид ось такий ось. Давай, будь ласка, піднімись сюди. Покажемо тут більш детальніше, щодо чого. І як кому буде, то цікаво. Куточок отакий от приварили, щоб нам, ну, який треба був нахил камери зробити і більш зручніше її закріпити. Приварили просто до баку, закрасили і все нормально, нічого складного. Тут Юра у нас займався пакуванням цих всіх штекерів термоусадкою, якби усадили це все діло, ну, щоб зайва волога, може, не попадала, там бруд таке. Тут у нас крутиться частинка, ну, при нашому зберіганні комбайна в ангарі все буде нормально. Такі стяжечки, більш-менш делікатно, щоб провести кабель, щоб він ніде не перетерся, не йорзав. Ось пішов він тут по мостику далі, і сюди. І
обидва кабелі у нас йде з задньої камери і з камери, яка дивиться на двигун, йде в бункер, покажемо теж далі. Тут у нас оця камерка стоїть, яка показує нам двигун, ну, відсік двигуна. Це ми все, звісно, покажемо, що до чого. Ну, теж нормально все вийшло. Значить, як би нам зручніше, давай спробую ось так. Трошки світони кабелі по бункеру. Зможеш? А ну, камера побачиш ще? Чи ні? Бачи, так? Да? Ось, по контуру бункера пішли кабелі оці, що йшли в нас ззаду, і прийшли там в отвір технологічний, який був в заводу. Оце у нас те, що ззаду у нас прийшло. Задньої частини комбайну. Проходь туди вперед. Це у нас дві встановлено. Третя камера у нас встановлення на бункер, на наповнення бункеру. Ось таким ось чином. Тут ще треба вкоротити буде ці болтики. Ну, зробимо. Просто вже вечоріє, якби вирішили, поки видно, все нормально зазняти, щоб було те, що треба, щоб було видно. Що у нас по якби трансформеру, так? В принципі, кабелі проведені таким чином, що без питань, будь ласка, розкладаєте, складаєте бункер, камера не впирається ніде, проходить мимо цієї заслоночки, нічого, ось закрили, відкрили, кабель ніде не перетреться там у нас, і все, ось так, раз-раз, все, і він у вас в робочому стані. Це ми ще залишимо, покажемо трошки пізніше нічний режим камери на екрані. Давай спускаємось сюди. Чи як ти? Чи як тобі зручніше буде? Четверту тут показати. Чи через кабіну полізеш? Давай. Давай через кабіну. Ну так чи інакше, все одно прийдеться лізти. Залазь тоді ти перший, через кабіну переступиш, перейдеш, а я тоді зайду. Ось. Ну, основні магістралі там прямо ми не будемо показувати, там куди, там кабіля. Проложили, як було зручно, щоб більш-менш. Нормально все. А це у нас четверта камера. Тут вона налаштована у нас на вигрузний. Муфту цю вигрузну, там ще ципки. Навіть домолот буде видно, чи обертається, чи ні. Ми на шків домолота наварили там таку лінійку, щоб вона була не на шків, а на вал. Щоб була видно, чи обертається, чи ні. А, видно її, да? А, он її якраз і видно. Я думаю, Юра зараз її покаже, он синеньким. Ця камера тут у нас. Ну, в принципі, тут у нас ще трішки стяжечок треба буде додати, бо закінчилися. Ну, основні роботи завершено. Щоб перед вами як то кажуть, показати вам, що до чого і як, ми основні роботи завершили. Силікону ще треба буде купити, щоб ущільнення там зробити нормально от по кабелям, які заходять. Ну, а тепер ось, будь ласка, отаку картинку ми бачимо на екрані. Це у нас в режимі зараз знаходиться, ну, всі чотири камери рівнозначно поділені на екрані, на моніторі. Бачимо задню частину, вид. Значить, приблизно метрів 30, да? Приблизно метрів 30, оце дальність огляду, приблизно метрів 30. Ну, тобто, для перегонів, що найкраще є, тобто, кращого немає, щоб бачити машини і все. Двигун. Бачимо масляні магістралі, бачимо молотарочку, циліндрик трошки, паливо, ремінь там, кондиціонера, іншаки трішки бачимо, так, ну, те, що можна оглянути. Тут у нас виходить ось вигрузна муфта, оця в кил-викл, ципок кутового редуктора, оця, що на шнек в бункері, ну, цей конпривод, якби такий. Треба, не треба. Ну, то таке. Ось буде лінієчка крутитися, буде видно домолота, як бачите, шківок. Трошки паровоз навіть буде видно, як буде решетний стан ходити. Бункер у нас, виходить, що двигун ззаду видно. Ну, трошки зараз засвічено, бо сонце трошки заважає, якби білий, бачите, там. А, хоча на камері трошки краще, видно, ну так, трошки засвічено. Але, тим не менш, саме головне, це повний бункер ми будемо бачити обертання шнека в бункері тощо. І, в принципі, для наших цілей нам більше нічого не треба. Також в комплекті, якби йде мишка, якою керується взагалі даний комплект. Для чого? Для ось отаких ось цілей. Клікаємо, тобто, на зображення. І буде воно, камера, на яку ви клікаєте, буде у вас на весь екран. Ось будь-яка із чотирьох камер. Також, ну, налаштування, там, вон, дивіться, от,
аудіо, щось активація. Ну, хоча аудіо тут немає. Ну, це, видать, підтримує сам реєстратор, а камери. Да, настройки і зображення можна поміняти. Ну, це ми поклацаємо вже потім. Це не саме головне. Саме головне, що воно показує, якість достатньо нормальна і все. Зараз, в принципі, що можна зробити всі чотири. Перелізу, покажу те, що хотів, закрию бункер, щоб показати, як камера переходить в нічний режим. Тобто навіть при нічних там перегонах, якщо там брати задню камеру, то круто буде видно, не дивлячись на те, що на вулиці буде темно. Тому що я, якби ось, бачите, я думаю, прикриваю цей бункер. І вона перейшла. О, ну трошки, да, о, і перейшла. Декілька секунд, да, проходить, і воно перейшла, вона в нічний режим. Зараз ми її трошки на весь екран зробимо. О. Оце у нас без підсвітки. От підсвітка у нас бункера є. Куди вона? Вверх включається? Так. О, вон підсвітку, я думаю, видно на камері. Мерехти, да, ось включив, виключив. Але вона не переходить в кольоровий режим. Все рівно в нічному, але дивіться, ну круто. Зараз розверну назад і це все діло. Трошки важкувато саму. Ну, то таке. Ну що, перейшла? В колір швидше переходить. А, ну це тіліпається, тому що ж закрилки ходять. Бо я ж відкрив його тільки. Але як відкриваємо в робочий стан, то нормально все буде. Ну, заводить там, дивиться, як обертається. Ми вже подивимося з вами в роботі, в наступних відео, як будемо працювати. Ну, як, ну все ж буде видно все рівно, що воно там чи обертається, чи ні, по-любому. Як ви їдете, як двигун крутиться і все інше. Тобто основні узли, які ми хотіли, в принципі, бачити, ми побачили, справилися з цим завданням, з установкою, в принципі. Ну, рахуй, ну, не повний, ну, такий день, да, майже, поки те, поки все, там, ну, таке. Поки налаштувалися. Да, да, надто швидко ці справи не зробиш, але, тим не менш, ну, за день, грубо кажучи, за день справилися, все, тепер готові, там, технічну підготовку зробити до соняшників, в принципі, і все, подивитися, передивитися, десь щось підчистить, можливо. Так що так, от, дякую на цьому за перегляд, будемо завершувати даний відос, дуже дякуємо добродіям, які вклалися в наш такий проєкт. Бачите, ми ваш проєкт втілили, як то кажуть, бюджет пішов туди, куди треба, саме туди, куди треба. Будемо жити далі, юзати цей проєкт, можливо, ще щось в голову прийде. Будемо спілкуватися з вами на ці і подібні теми. Дякую, Україно, підписуйтесь на канал, коментарі. Можливо, у когось таке щось вже стоїть, дуже цікаво почути вашу думку щодо чого, ну, щось подібне. До побачення.